Це один із 8 пунктів пробного зовнішньонезалежного оцінювання. Абітурієнти чекають на свою чергу, об 11-й годині розпочнеться тестування. На вході вимірюють температуру. 36,7. Далі абітурієнти шукають у списку своє прізвище і проходять до відповідної аудиторії. Олександра Басараб навчається в обласному ліцеї. Сьогодні прийшла здавати пробне ЗНО з фізики. На питання, чи важка була підготовка під час карантину, відповідає. Насправді не дуже важка, приблизно так само, як без карантину, але просто дистанційно з вчителем. І, ну, чесно, хвилювання особо немає, бо це ж все-таки не справжнє ЗНО. Але, ну, трошки є. Дар'я Рудакова здає пробне ЗНО з математики. Готувалася цілий рік. Дуже сподіваюся, що здам. Ходила до репетиторів. Чи важко було готуватися? Ну, чесно кажучи, так. Дуже важко. Усіх карантинних вимог дотримано, розповідає відповідальна за пункт тестування Інна Шоробура. Ми проводимо термометрію. Всі, хто зайшли в пункт ЗНО, перевірили температуру, поки все нормально, все добре. Інструктори, старші інструктори, всі є відповідно до вимог. Було дуже багато замін на сьогодні, але сьогодні пункт працює повністю, нормально. Інна Шоробура додає, всього при складанні пробного ЗНО організували 15 аудиторій. Дві аудиторії – це хімія, ЗНО з хімії, 6 аудиторій – це математика, 5 аудиторій – це українська мова і 2 аудиторії – фізики. Згідно розпорядження Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, учні мали можливість зареєструватися лише на один предмет, каже методистка Ірина Ковальчук. Але не дивлячись на те, на який предмет вона зареєструвалась, вона буде мати змогу працювати з усіма тестовими зуштами, які винесені на предметів, які винесені на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Тобто всі предмети. Потрібно лише мати бажання. Ірина Ковальчук додає, процедура складання пробного ЗНО не настільки жорстка, як під час основної сесії. Кожна дитина обов'язково мала при собі, обов'язково, перш за все, це є маска, тому що ми знаходимося у червоній зоні. Дитина повинна мати обов'язково посвідчення особи і запрошення, перепустку, надану Вінницьким регіональним центром. За словами методистки Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірини Ковальчук, усі пункти проходження пробного ЗНО були забезпечені необхідними засобами захисту. Додає, всього у Хмельницькій області пробне ЗНО склали 93% абітурієнтів від усіх зареєстрованих. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.